Наближається сезон крашанок та пасок. Цьогоріч Великдень святкують 16 квітня і православні, і католики. Передує головному християнському святу Страсний тиждень. Віряни у ці дні дотримуються найсуворішого посту, який розпочався 27 лютого і триватиме до 15 квітня. Відповідно, віряни не вживають м'яса, риби, яєць, молочних продуктів. Не варто у ці дні співати і танцювати. Натомість церква закликає людей ходити на служіння та максимально очиститись до свята Пасхи. Ще в давнину тиждень перед Великоднем назвали чистим. На кожен день для вірян розписані справи. У понеділок білять хати, у вівторок перуть усе до останньої ганчірки, заготовляють дрова, дівчата пишуть писанки. У середу – робота в полі, прибирання подвір'я, закінчення роботи у городі. У чистий четвер матері до сходу сонця купають своїх дітей, аби ті були здорові, а баби, відповідно до традицій, у четвер починали пекти Пасхи. У п'ятницю перед Великоднем наші предки говорили тихо. Не можна в цей день лаятись, співати та грати музику. Роботу по хаті робити також заборонено у п'ятницю. Господиня могла лише випікати Пасхи та готувати до Великодня. У Велику суботу господиня та господар готують все для освячення. Як правило, у кошик кладуть яйця, Пасху, м'ясо та молочні продукти. Увечері запалюють лампадку та свічки в хаті. Спати дорослим у цю ніч не можна. У Великдень після служби у церкві прийнято прийти додому та накрити на стіл. У першу чергу потрібно покуштувати яйце, після нього Пасху. Як тільки такий ритуал буде виконано, можна приступати до інших частувань. Молоді і старі, діти і дорослі при зустрічі повинні тричі поцілувати знайомого і сказати «Христос воскрес», а у відповідь почують «Воістину воскрес». 16 та 17 квітня з нагоди Великодніх свят в Україні оголошені вихідними.